Студії Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко та оператор Етеру Сергій Пишненко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Вітання всім, хто зараз разом з нами. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105,9 FM. За календарем 2 серпня. Уже 891 день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Допоки чекаємо і наближаємо перемогу, літо добігає кінця, а відтак попереду осінньо-зимовий опалювальний сезон. Звісно, він багатьох лякає, когось цінами на оплату послуг, когось відсутністю електроенергії чи води через терористичні дії окупанта. Маючи, так би мовити, гіркий досвід попередніх років у час війни, враховуємо недоліки, працюємо над помилками та нарощуємо потужності генеруючих систем в області. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Миколаївської обласної військової адміністрації Євгена Гладкова, минулого року Миколаївщина відносно спокійно пройшла опалювальний період, зокрема завдячуючи суттєвій допомозі і донорів, і центральних органів влади, і профільних міністерств у плані створення резервних потужностей. В області завдяки постачанню генераторів електричної енергії вдалося в повному обсязі закрити потреби електроенергії підприємств централізованого теплопостачання, об'єктів водопровідно-каналізаційного господарства, медичних закладів. А як наразі відбувається підготовка до нового опалювального сезону 2024-2025 років, які питання чи напрямки є найбільш проблемними у громадах регіону, та чим і кому допомагає обласна військова адміністрація під час підготовки до нового опалювального сезону, ми розповімо далі у програмі «Радіо День». Враховуючи ситуацію з енергетикою в Україні та області, зокрема, яку зумовив постійний терор з боку агресора, зрозуміло, що є певні проблеми і дефіцит електроенергії. Тож у Миколаївському регіоні, як і по всій Україні, відповідні служби працюють над розвитком та використанням відновлювальної енергетики. Євген Гладков, начальник управління ЖКГ Миколаївської обласної військової адміністрації, на конгресі місцевих регіональних влад при президентові України 30 липня зауважив, що створення додаткових потужностей генерації електроенергії є одним із основних завдань в межах підготовки до нового опалювального періоду. А якою є загалом ситуація в області та які питання залишаються проблемними, ми запитаємо у Євгена Гладкова. Він уже з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Євгене, і вам слово. Добре, дякую за запитання. Скажу так, що технічно процес виробництва теплової енергії і її постачання нашим споживачам, по суті, він є таким непреривним. Вже одразу після завершення опалювального сезону приступили до підготовки об'єктів теплопостачання і теплоспоживання. Обласною військовою адміністрацією було видано відповідне розпорядження, яким затверджено план заходів з підготовки до наступного опалювального сезону. Ідемо в планових показниках, хоча є і такі нестандартні моменти, які неможливо назвати плановими. Зокрема, це стосується підготовки теплових мереж наших теплопостачальних підприємств, які забезпечують централізоване теплопостачання. Обсяги робіт по відношенню до минулого опалювального сезону збільшений суттєво. В цьому році суттєвий фінансовий ресурс спрямовується саме на підготовку теплових мереж завдяки сприянню і НАК «Нафтогаз України», наших міжнародних партнерів. Приймають участь там в ремонтах понад 8 підрядних організацій, і ми плануємо вже на жовтень місяць забезпечити належну підготовку мереж. Вже проведено 4 етапи гідравлічних випробувань, продовжуємо цю роботу. В громадах області домінують децентралізовані системи теплозабезпечення з локальними котельнями бюджетної сфери, з індивідуальним опаленням в багатоквартирних будинках. Там теж проводиться відповідна робота, залучаються кошти місцевих бюджетів, здійснюється придбання палива
тому що у нас близько 58% теплоджерел попрацюють на альтернативних природному газу видах палива, теж йдемо у плановому порядку. Реалізуються проєкти розподіленої генерації. Зараз наразі це є актуальним питанням. Що це за проєкти? Все вірно. Проєкти розподіленої генерації впроваджуються внаслідок суттєвого пошкодження, руйнування наших об'єктів генерації. Ми маємо дефіцит електричної енергії, прогнозується він і в опалювальному періоді, хоча енергетики проводять значний комплекс робот для того, щоб його мінімізувати. Але зі свого боку в області розпочата роботу по впровадженню генераційних установок, в першу чергу на об'єктах, які задіяні в системах централізованого теплопостачання, тому що найбільша їх користь і найбільший коефіцієнт корисної дії саме за рахунок виробництва як електричної енергії, так і теплової енергії. Необхідно подякувати нашим донорам програми USAID, програми міжнародної організації міграції про ООН, Червоного Хреста. Всі установки, які ми, от, допустимо, отримали на даний момент, це є донорською допомогою. Якщо брати питому вагу, то сама вартість установки це десь займе близько 50% загальної вартості проєкту. Тому за рахунок і консолідації коштів теплопостачальних підприємств і місцевих бюджетів виконується ця робота. Ми плануємо до початку опалювального сезону щонайменше ввести в експлуатацію 5 таких генераційних установок потужністю 5,5 мегаватт. А до кінця року, можливо, і трохи більше, і наростити ці потужності. Паралельно є завдання по впровадженню об'єктів розподіленої генерації на базі сонячних електростанцій в закладах бюджетної сфери. Таку програму першочергового впровадження ми вже напрацювали, знову ж таки, за участю наших суб'єктів і приватного бізнесу, які спеціалізуються на зазначеної сфери діяльності. І знову ж таки, дякуючи міжнародній технічній допомозі, вже ми реалізували 7 подібних об'єктів на закладах сфери охорони здоров'я і продовжуємо цю роботу надалі. Це виконує наше обласне комунальне підприємство «Миколаїв Облтеплоенерго». До речі, я скажу так, що еквівалент, от вони приблизно 5,5-6 мегаватт споживають електричної енергії. Тобто, впроваджуючи об'єкти і ці потужності, вони практично виконують таке важливе завдання своєрідної економії, тому що обсяг електроенергії, який ми маємо, він розподіляється в першу чергу для об'єктів критичної інфраструктури, ну і, звісно, для населення. Тому любі обсяги вивільнення електроенергії будуть позитивно впливати на забезпечення, в першу чергу, населення. Це буде підвищувати рівень стійкості і теплопостачальних підприємств, і установ бюджетної сфери в умовах можливого застосування графіків погодинних відключень. А скажіть, будь ласка, от керівники громад скаржаться у плані підготовки щодо коштів, ну ми розуміємо, в час війни їх всюди не вистачає. От які питання вони проговорюють, якщо такі є? Ну, термін скаржаться, це, напевно, не саме недоречно. У нас досвідчені керівники територіальних громад працюють не один рік, вони свої завдання розуміють, знають і виконують. В технічному плані і завдання, і завдяки саме от міжнародній технічній допомозі у нас по всіх сферах, починаючи з енергетики, теплопостачання, водопровідно-каналізаційного господарства, створено достатньо потужний резерв, матеріально-технічний резерв, що дозволяє належно виконати роботу. Ви правильно сказали, що є фінансові моменти. Глобальним питанням залишається питання відшкодування різниці в тарифах нашим теплопостачальним підприємствам, тому що ми з 21-го року не підвищуємо тарифи на теплову енергію для населення. То на сьогодні про підвищення або зміну тарифів мова не йде, так? Це питання навіть ми не розглядаємо, але ми очікуємо прийняття постанови Кабінету міністрів про продовження
спеціальних обов'язків. Діюча постанова діє до 31 серпня поточного року. Я думаю, вже в серпні ми побачимо продовження дії ПСО на опалювальний період. Сподіваємося, що цінова політика, і так декларує НАК «Нафтогаз», не буде змінюватись, а раз вона не буде змінюватись, тарифи будуть збережені. Аби майбутній опалювальний сезон в умовах повномасштабної війни пройшов без ризиків, а споживачі отримували послуги з постачання теплової енергії, комунальному підприємству «Миколаївоблтеплоенерго» в рамках проєкту «Закупівля товарів та послуг для відновлення України» було надано 6 твердопаливних модульних котелень потужністю 0,8 МВт. Партнером з розвитку проєкту є уряд Королівства Данія через Міністерство закордонних справ Данії. Працівники підприємства вже готують місто до наступного опалювального сезону. Подивився хід робіт в одній із котелень центрального району міський голова Олександр Сінкевич та розповів на своїй сторінці у телеграм-каналі. Пропонуємо послухати. Підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» є одним з основних в місті Миколаєві. Сьогодні, коли на вулиці спека і люди рятуються від неї вдома, ми вже готуємо їх домівки до опалювального сезону і до холодів. Треба сказати, що підприємство модернізується навіть під час війни. Завдяки нашим партнерам встановлюється нове економічне обладнання. Вже сьогодні підготовка до опалювального сезону складає 56%. Ми плануємо зайти м'якше в цей опалювальний сезон. Я хотів би подякувати працівникам цього підприємства за те, що вони працюють, як кажуть, до п'ятого поту і під час спеки, і до ночі. А також хотів би подякувати нашим партнерам, які дозволяють нам цьому підприємству не лише вижити під час військових дій, але ще й покращитись. Крім того, треба згадати, що підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» забезпечує миколаївців водою, тож перевірили стан роботи підприємства, як то кажуть, на місці. Я роботою задоволений і сподіваюся, що миколаївці оцінять достойно роботу підприємства. Щодо парку генераторів, про який говорив Євген Гладков, то варто сказати, що Вознесенщина на 60% вже готова до нового опалювального сезону. Про це запевнила 31 липня під час брифінгу Антоніна Шарата, виконувачка обов'язків повноважень начальника Вознесенської районної військової адміністрації. І додала, що лише протягом останнього тижня у громади району було доставлено 41 генератор. І наразі всі заклади освіти ними забезпечені повністю. Далі пропоную фрагмент виступу. Готуємо заклади всі соціальні сфери до опалювального періоду. Готовність на сьогоднішній день становить уже 60%. Поповнюємо запаси палива. 57% палива у нас твердого, ну, вугілля забезпечено, і на третину дровами. Деякі громади вже повністю на весь період забезпечені, а деякі ще будуть до проводити тендерні, дві громади, у нас ще в серпні заплановані тендерні процедури по закупівлі до завершення опалювального періоду. І громади зараз, от, до речі, з перевиконання, вони запланували 8,5 мільйонів гривень для придбання і поповнення матрезервів і палива. Хоча і це ще недостатньо, тому що це і заклади освіти, і медицина, це і житлово-комунальне господарство, яке, до речі, от в липні місяці, коли були тривалі відключення, найбільше проблем було саме з водопостачанням і абсолютно у всіх громадах, де є централізоване водопостачання. Тому зараз громади продовжують, нарощують парк генераторів. Дякуємо нашим міжнародним партнерам за підтримки Міністерства інфраструктури, обласної військової адміністрації. Впродовж останнього тижня громади отримали 41 генератор. Персонально для кожної громади, як вони їх замовляли, і вони зможуть, перш за все, це на об'єкти житлово-комунального господарства, для того, щоб забезпечити водопостачання, водовідведення. І що стосується ще забезпеченості генераторами, то заклади охорони здоров'я в нас всі 100% забезпечені. Велика робота щодо переходу на використання альтернативних джерел палива проведена в Первомайському районі області. Останні роки в громадах якого традиційно використовувалося електричне опалення бюджетної сфери, але розуміючи проблеми з електроенергією, поступово перевели котельні на альтернативні види палива. Проте питання, які потребують ще вирішення, залишаються. До яких викликів під час проходження опалювального сезону вже готуються сьогодні, нам розповів перший заступник начальника Первомайської районної військової адміністрації Олег Юрченко.
можуть бути виклики, які пов'язані із тривалими блекаутами. Тому і акцент у питаннях підготовки до наступного опалювального сезону. Ми акцентуємо увагу голів територіальних громад на проведенні роботи по децентралізації енергозабезпечення, тобто використання інших альтернативних джерел, які на сьогоднішній день можуть дати можливість тривалий час перейти в режим самозабезпечення електроенергії, з якою пов'язане безперебійне надання всіх інших життєво важливих послуг. Це і водопостачання, це і теплопостачання, це і ті ж самі послуги зв'язку, це і послуги інтернету, без яких ми на сьогоднішній день неможливе нормальне функціонування всіх інших систем. Звісно, паралельно проводяться по декількох напрямках. Перший напрямок – це закупівля і встановлення на системах життєзабезпечення електрогенераторів. Це бензинові генератори, більш потужні – це дизельні генератори. Ми ж розуміємо, що генератори повинні працювати на певному виді палива. Тому на сьогоднішній день паралельно із головами громад проводиться робота по питанню закупівлі паливно-мастильних матеріалів в достатній кількості для того, щоб окремі галузі життєзабезпечення, це стаціонарна медицина, це об'єкти із стаціонарним цілодобовим перебуванням людей похилого віку, мали запас паливно-мастильних матеріалів, який дав би можливість безперебійної роботи не менше, ніж на 7 діб. Територіальні громади, на сьогоднішній день ця робота практично завершена і необхідні обсяги закуплені. Практично вирішено питання щодо зберігання з фермерськими господарствами чи іншими там підприємствами, які мають ліцензії і ємності для зберігання паливно-мастильних матеріалів. Для того, щоб настання даних несприятливих умов, можна було оперативно генераторні установки заправляти їх і щоб вони могли безперебійно подавати електричну енергію. Це і другий напрямок – це відновлювальна енергетика. Звісно, тут трошки, скажімо так, не такий простий процес, як і не такий швидкий процес, як би хотілося, але тим не менше досить активно в цьому напрямку працює Первомайська громада. Встановлюється в навчальних закладах, в лікарнях, у котли за допомогою різних там міжнародних організацій, програм, там говорила, інших напрямків встановлюються котли на альтернативних видах опалення, які зможуть поряд із тим, що є котли на електроопаленні, але у випадку настання якихось несприятливих умов, буде альтернативна можливість забезпечення теплом. От на сьогоднішній день у Первомайській громаді, наприклад, уже 27 таких установок практично готові і в опалювальний сезон вже будуть введені в експлуатацію, будуть використовувати. Що стосується сонячної енергетики, також розглядається це питання. Цей напрям, по-перше, потребує і розробки, і проектної документації. Цей напрям потребує, відповідно, і додаткових обсягів фінансувань. На сьогоднішній день загалом для проведення робіт з підготовки до опалювального сезону територіальними громадами району вже використано понад 15,2 мільйона гривень. Ресурс, який був запланований і де громадами були розроблені, затверджені відповідні розпорядження із підготовки до опалювального сезону, і де були розроблені графіки, заходи, які необхідно буде провести, в принципі, все йде в межах цих графіків. І Первомайська громада, і інші територіальні громади зараз активно виходять на рівень співпраці з міжнародними донорськими організаціями, які надають цільову допомогу або фінансову, або матеріальну, якраз пов'язану в тому числі із, наприклад, забезпечення електрогенераторними установками. От у нас Кривозерська громада отримала 9 генераторних установок на 9 своїх свердловин, які забезпечують водою населений пункт Криве Озеро від міжнародної організації по програмі «Говерла». Допомога ця є, допомога надходить. Той, хто працює активно, той, хто шукає ці можливості, то знаходить їх. І на сьогоднішній день ця робота досить на належному рівні, в принципі, в районі. І на завершення нашої сьогоднішньої розмови варто зазначити той факт, що у плані розвитку сонячної та вітрової енергетики Миколаївська область займає пріоритетні позиції. Тільки до мереж Миколаївобленерго
приєднано 78 сонячних електростанцій потужністю 526 МВт, 17 одиниць вітрових електростанцій потужністю 161 МВт, також в області 1340 установок сонячної генерації впроваджено в приватних домогосподарствах сумарною потужністю 34,2 МВт. Це суттєва кількість. Але і подальший їх розвиток також буде помітним, адже цьому сприятиме підписаний президентом України закон про скасування мита та податку на додану вартість на ввезення зазначеної продукції, яка стане значно доступнішою.